1000 євро на реалізацію ідеї. У Хмельницькому молодіжному клубі розвитку оголошують конкурс проєктів. Тематика – енергоефективність та енергозбереження. Від утеплення до освітніх та інформаційних кампаній саме на цю тему. Зараз ми споживаємо, насправді, в 3-4 рази більше, ніж країна Європейського Союзу. І не тому, що у нас більше грошей, а тому, що ми просто не вміємо того робити. Да? І це є велика, великий показник, напевно, що неефективність. Гранти надаються юридичним особам. Це або громадські організації, або державні структури там, управління, там, школи можуть бути, юридичні особи, які мають рахунок і мають бухгалтерії, які спроможні ті гроші засвоїти і про них прозвітуватися. Про усі деталі зможете дізнатись на семінарі 24 квітня. Координатор проекту Степан Кушнір розповідає, грантових можливостей в Україні дуже багато, тому в їхній організації готові навчати проектного менеджменту. Пояснюватимуть усе – від того, як визначити цільову аудиторію, до того, як розписати бюджет та правильно сформулювати ідею. Проект називається «Енергоефективне на місто». Залучаємо і депутатів міської ради, і державних службовців, і громадськість, і бізнес хочемо, для того, щоб дійсно ми запроваджували якісні реформи енергетичні на рівні міста Хмельницького, на рівні області. Що це, власне, є, на нашу думку, реформа? То не є якийсь вплив на тариф, а ще. Це є те, що я можу робити з тим, що я маю, там, де я знаходжуся. У рамках проекту «Клін» 19 та 20 квітня також проведуть семінар для державних службовців, котрі спеціально з'їдуться до Хмельницького з 30 міст України. А протягом року організують навчання по темі енергоефективності і для депутатів. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.